Мирні зібрання вкрай не любі владі Черкас. Окружний адмінсуд заборонив черкасцям збиратися на центральних площах міста аж до 25 січня. Про це поклопотав особисто тимчасовий мер-комуніст. Своє рішення піти до суду по заборону Віктор Білусов пояснює просто. Мовляв, нині до мерії надходять десятки звернень від партій, кандидатів у нардепи та пересічних жителів щодо проведення акцій у середмісті. Зокрема, й за євроінтеграцію України. Тому нинішній керманець Черкас і вирішив зробити хід конем. Мовити відразу всім. Винятково, каже, задля порядку. Напередодні масових заходів, в суботу-неділю, я отримав інформацію про, і не одну, про можливі провокації в місці скупчення людей. Ці дані свідчили про те, що можуть бути великі проблеми, і які могли б загрожувати здоров'ю і життю тих людей, які збираються на мітинги, на збори і таке інше. Таке білоусове табу миттєво викликало хвилю обурення в містян. Причому розгнівився навіть його ж заступник. Свободу не спинити. Ніякі заборони ніколи не будуть діяти. Віктор Федорович показав своє обличчя цим рішенням. Ганьба виконуючому обов'язки міського голови, що він підписав. Я запрошую всіх вас о 18-й годині кожен день на Соборну площу, незважаючи на всі ці заборони від Віктора Федоровича. Він просто думає, що в нього велика корона, що він міський голова. Він не міський голова і ним ніколи не буде. Ганьба вам, Віктора Федоровичу. Павло Карась, заступник міського голови міста Черкаси. Черкаси зганьбилися на увесь світ. Нарешті Тулубу вдалося заборонити все, що шевелиться. Показово, що зробив це руками батьківщинівців. Спершу скинув міського голову, який жодного разу не виконував його забаганок щодо заборони мітингів. А тепер бютівець Шабанов підготував позов до суду про двомісячну заборону зібрань. Сергій Одарич. Ну що ж, думаю, варто додати до вимог черкаського Євромайдану і звільнення від повноважень виконувача обов'язків міського голови. Вчора вже міська влада показала, що насправді боїться Євромайдану, поставивши перед театром дві машини, аби завадити громадянам висловлювати свою думку. Микола Макуха, активіст громадянської мережі «Опора».